У Луганську донські козаки вийшли на вулиці міста патрулювати. Ряжені козаки створили загони правопорядку, щось на кшталт народних дружин радянських часів і разом з членами молодіжних організацій боронять сон містян, кажуть від екстремістів. Це при тому, що Луганськ вважається оплотом стабільності і на адміністрацію там ніхто не посягає. Щоправда, містом ширяться чутки про сотні автобусів із західниками, які нібито прямують захоплювати тамтешню обласну адміністрацію. Мобілізацію у добровільні дружини в Луганську починали під гучний набат. Перші добровольці з троєм марширують до храму отримувати благословення на подвиг. Провідний загін народного ополчення – сили Луганського об'єднаного козацтва. Донське, Слобожанське, Запорізьке – представники різних гілок українського козацького руху забули про історичні розбіжності і зголосилися охороняти обласний центр. Кажуть, від провокаторів та екстремістів. Але досі їх на Луганщині в очі не бачили. У козаків є все. Вони добре організовані, володіють бойовими мистецтвами і гарно вбрані. Досі козаки лише були атрибутом різноманітних театралізованих дійств. Тепер отримали реальну справу. Луганщина – це донська земля. І ми її захищаємо. Некоторі кажуть, от телевізія, що ми там стали на захисту там, адміністрації. Ні, це неправда. Ми не захисту, не адміністрації. Ми захищаємо свій город. Нам не треба те, що твориться зараз в Києві. Нам не треба этот беспорядок, который там творится, и других городах, которые привлекают. Мы охрана общественного порядка. Попри те, що міліція і сама непогано справляється із відсіччю міфічним агресорам, добровільців у народні дружини дедалі більше. Вже тисячі записані. Піднялися на цей день, шахтери піднялися, піднялися афганці, піднялися движення, от у нас здорово йде блок Вітренка, організація молодогвардейці, і в дітей молоді, здорові, крепкі ребята, дівчата, які душою боліють. Вони по ночам тут стоять, для того, щоб підняти це все, захистити нашу Луганщину. Дружинники наголошують, формування не воєнізоване. На озброєнні в ополченців блакитні пов'язки. Це кажуть, щоб легко було розпізнати їх у натовпі. Іншої зброї, твердять, із собою не мають. А козацькі нагайки, мовляв, суто декоративні. Задача наша – охрана, обезпечення порядку об'єктів, цілісності, культурних цінностей, пам'ятників, архітектурних зданий. Совместно з міліцією проводимо патрулі. На тепер на рахунку народних ополченців жодного зіткнення з ворогами, жодного затриманого зловмисника або правопорушника. Але на патрулювання центральних вулиць Луганська, особливо поблизу адміністративних будівель, вони виходять регулярно і урочисто. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ, новини 2+2.